Горить, палає Москва. Ці кадри вже облетіли всю мережу. Несамовите полум'я охопило східну частину російської столиці. Що ж так горить, розповім вже за мить. Паралельно з цим аномалія відбувається і на тимчасово окупованих Росією територіях. Приготуйтеся рахувати бабахи. Адже скоро бавовни буде більше. Байден ухвалив історичне рішення. Про це за мить, але спершу підпишіться, поставте вподобайку і можемо починати. На кадри палаючої Москви можна дивитися вічно. Цього разу це знову не та сама будівля на Красній площі. Тим не менше, очевидці у шоці. Жесть. Охренеть. Вообще ужас. Как этот прям апокалипсис. Як стало відомо із місцевих ЗМІ, щинилася сильна пожежа на сході головного міста Російської Федерації. МНС повідомляє, що на Іртинському проїзді спалахнула неексплуатована двоповерхівка. Горіння видно навіть у підмосковному Корольові, а дим піднімається густим стовпом на кілька десятків метрів вгору. Вогнеборці вже прибули на місце пригоди, деталі поки не повідомляються. Ну а ще мегаполіс підраховує збитки. Розповім про бавовну на неправомірно захоплених росіянами землях України. Спокою їм там немає. Так, в поки що непідконтрольному нам Маріуполі у ніч на 24 квітня пролунала серія вибухів. За словами радника міського голови Петра Андрющенка, їх було щонайменше 12. А сталася така от бавовна о 1:20 ночі. Далі цитуватиму його допис у Телеграм. 6 влучань в село Бабах-Тарама по базуванню окупантів. Наразі відомо про 7 загиблих окупантів та не менш як 15 поранених. Всі – особи офіцерського складу. У нас є ексклюзивний коментар пана Андрющенка для каналу «Січас». Маємо почути. Вчора був приліт орієнтовно в час 20 ночі за Києвом. Приліт в селище Бабах-Тарама, це біля полігону, який розташований біля селища Урзов, було 6 влучань. Точно знаємо про одного 200-го, знаємо про достатньо велику кількість поранених, яку точно ще скажемо, я думаю, що трохи пізніше, точно знаємо, що один загиблий. Тобто 6 з 12 вибухів, вважайте, що ми знайшли. От шукаємо остати ще 6, можливо, це дійсно там спроби росіян щось збити, але такий приліт був. Із непрямих наслідків Мангушська та Нікольська частини району терміново передислоковують окупантів із території ферм та складів у лісосмуги в намаганні запобігти толстим ракетам. Саме так загарбники називають «Шторм Шедоу». Гучно тим часом було і в Бердянську в той самий нічний час. Місцеві повідомляли, що чули гучні бабахи за межею населеного пункту. Примітно, що у цю мить в моніторингових пабліках ворога на окупованому півдні було оголошено ракетну небезпеку. В деяких районах міста навіть чути сирену. Про експлозії сповіщали один одного люди в локальних чатиках, а всього було чути більш як 5 гучних вибухів. Особливо гучно в селах Осипенко, Новопетрівка, Червоне поле. Донбас також відзначився громом. Внаслідок обстрілу Петрівського району Донецька загорівся приватний будинок. Поранено жінку 1971 року народження. Йдеться у пропагандистських ЗМІ. Бавовна завітала і в область, зокрема в місто Горлівка. Давайте подивимось без коментарів, що ж там відбувалося. Внаслідок обстрілу Горлівки знеструмлено центральні очисні споруди, приканальна насосна станція та фільтрувальні станції номер 1 та номер 2. Не обійшлося без пригоди і в анексованому Криму, але їхній гауляйтер, самозванець, путініст, розважає, стверджує, у районі Північного та Південного молів, а також Стрілецької бухти та мису Херсонес флот проводить тренування розрахунків ППДО. Все спокійно, кажуть прислужники російського міру. Для чого вони там готуються і чому так посилено тренуються, це зрозуміло та очевидно. Окупанти з острахом та істерією очікують, коли у наших сил оборони з'являться західні засоби озброєння.
У середу, 24 квітня, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав законопроект, який передбачає, зокрема, і мілітарну підтримку України. А це всього майже 61 мільярд доларів допомоги. Американський лідер запевнив, що черговий пакет військової допомоги буде відправлений впродовж наступних кількох годин. Він включатиме обладнання для ППО, артилерію, бронетехніку і ракетні системи. Якщо конкретніше, вперше наша країна отримує далекобійні ракети «Атакамс». Зазначається, що минулої осені США вперше передали Україні «Атакамс» середньої дальності. Ці ракети могли досягати цілі на відстані близько 160 кілометрів. При цьому версія більшої дальності здатна бити аж на 300 кілометрів. Якщо ж говорити про розподіл цілого пакету на сектори, то на збройний вектор припадає біля 50 мільярдів доларів. Це все саме оборонні видатки. Також передбачена частина коштів на економічну допомогу, захист кордонів та гуманітарне розмінування. І ще близько 8 мільярдів бюджетної підтримки. Як вам ця новина? Адже чекали ми на неї і на це загалом легендарне рішення практично півроку. Тому, будь ласка, всі свої емоції, всі свої враження висловлюйте в коментарях. З вас також вподобайка нашій роботі і всій нашій команді зараз, підписка на наш YouTube і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати головних оперативних гарячих сповіщень. Далі наша команда підготувала для вас огляд останніх подій в Україні та світі, тому не пропустіть та дізнавайтеся свіжі подробиці. Приємного вам перегляду! Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Вночі армія РФ цинічно поцілила у житловий комплекс в центрі Харкова. На жаль, є постраждалі. Також в Одесі від самого ранку 24 квітня гриміли вибухи. В одному з районів міста зникло світло. Тим часом в РФ внаслідок так званої бавовни зайнялися потужні пожежі на двох нафтобазах у Смоленській області. Хлопки і росіяни чули ще в трьох регіонах. Крім того, Сенат США схвалив довгоочікуваний законопроект про допомогу Україні. Про це, а також про затримання заступника міністра оборони РФ та обстріли Ізраїля. Далі у свіжому дайджесті новин за 24 квітня. Ви на каналі «Сейчас», у студії традиційно Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Отже, у ніч з 23 на 24 квітня Російська Федерація атакувала Україну шахедами та балістичними ракетами. Наші сили протиповітряної оборони знищили 15 із 16 ворожих безпілотників. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Неспокійно було на півдні країни. Зокрема, близько 7 ранку в Одесі пролунали потужні вибухи. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, російські загарбники завдали чергового ракетного удару по місту. Внаслідок атаки постраждала 43-річна жінка. Стан постраждалої оцінюється як середнього ступеня тяжкості. Її вже доставили у лікарню і вся необхідна медична допомога надається. Крім того, внаслідок російської атаки близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилею. Там вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі. На місці вже працюють всі відповідні служби, правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. Також пізніше в ДТЕК повідомили, що після російської атаки було пошкоджено ще й повітряні лінії. Тимчасово без світла залишилася частина осель у Хаджибейському районі міста. Одеські енергетики працюють в посиленому режимі та роблять все можливе, аби повернути світло в усі домівки до кінця дня. В силах оборони Півдня додали, що Росія цього ранку завдала удару по місцю зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Військовослужбовці ЗСУ там не перебували. Також зазначається, що ворог намагався вишукувати об'єкти військової інфраструктури у тилу. Та противник не шкодує для цього дороговартісних боєприпасів. Цього разу атака могла обійтися Путіну майже в 10 мільйонів доларів. Крім того, рятувальники показали, як ліквідовують наслідки ракетного удару по Одещині. Вибухи лунали і у Харкові. Ворог влучив двома ракетами С-300 по житловому комплексу у Шевченківському районі міста. Про це повідомив мер Ігор Терехов. На місці нині триває пошуково-рятувальна операція, працюють всі відповідні служби. Голова ОВА Олексій Нігубов розповів про наслідки атаки.
Отже, в трьох багатоквартирних будинках пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення. Постраждали також дві офісні будівлі, три нежитлові будинки та газова магістраль. Загалом же пошкоджено 568 вікон та 33 автівки. На жаль, є й поранені – це три чоловіки та три жінки. Ракетного удару також зазнало селище Золочів Богодухівського району області. У населеному пункті внаслідок ворожої атаки є пошкодження адміністративних будівель та житлових будинків. За попередніми даними, для обстрілу Золочева російські загарбники застосували дві ракети С-300. Неспокійною була ця ніч і на Дніпропетровщині. Там війська РФ ударили по Нікопольщині, застосувавши дрони камікадзе різних типів та важку артилерію. Про це повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА. І внаслідок атаки, додає він, пошкоджено підприємство, крім того, агрофірма, приватний будинок та господарська споруда. А ще зачепило лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. На жаль, є поранені – це дві жінки 51 та 61 років. Їм вже надана необхідна медична допомога. Вночі та вранці 24 квітня стало відомо, що армія РФ здійснила 8 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Загалом зафіксовано 49 вибухів. Про це повідомляють в ОВА. Рухаємося далі до новин із Росії. Там доба почалася яскраво, без перебільшення. Губернатор Смоленської області Василій Анохін поскаржився на займання на паливно-енергетичних об'єктах у двох районах після атаки безпілотників. Як повідомляє видання РБК «Україна», посилаючись на власні джерела, СБУ атакувала дві нафтобази в населених пунктах Ярцево і Роздорове. За їхніми даними, на цих базах зберігалося 26 тисяч кубометрів російського палива. Після потужних детонацій на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу. Як палає нафтобаза у Смоленській області, показали очевидці у мережі. За даними місцевої влади, жертв і постраждалих немає, триває ліквідація пожежі. На місцях події працюють всі відповідні служби. Крім того, величезне горіння на одній з нафтобаз підтвердили супутникові зображення. Такі уточнення передає паблік «Кримський вітер». Неспокійною була ніч у російському Воронежі, туди теж завітала бавовна. Місцева влада заявила про нібито збиття чотирьох дронів. В російському телеграм-каналі «Астра», посилаючись на власні джерела, повідомляють, що безпілотник намагався атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі. Уламки збитого дрону пошкодили будинок, а саме летовище нібито залишилося цілим. Крім того, на атаку безпілотників пожалілися і в Липецькій області. Місцева влада заявила про падіння дрону в промисловій зоні обласного центру. Також тамтешні жителі у локальних соцмережах і пабліках писали, що нібито зазнав атаки Новолипецький металургійний комбінат. Російська влада тим часом відмовчується. При цьому Міністерство оборони РФ запевнило, що відбило атаку і нібито збило аж 8 дронів – у тій же Воронезькій, а також Курській, Білгородській та Смоленській областях. Тим часом Басманський районний суд Москви відправив у СІЗО до 23 червня заступника міністра оборони Тимура Іванова за обвинуваченням в отриманні хабара в особливо великому розмірі. Йому нині загрожує до 15 років позбавлення волі. Про це повідомляє Радіо Свобода. Нагадаю, співробітники ФСБ Російської Федерації затримали Іванова напередодні ввечері та доставили до слідчого комітету РФ. Слідство вважає, що цей от заступник міністра оборони Шойгу вступив у злочинну змову з третіми особами. Разом з Івановим було затримано кілька людей, яких слідчі вважають причетними до передачі грошей складним ланцюжком посередників. На цьому ставимо крапку і далі до новин із Заходу. Сенат США схвалив законопроект про надання допомоги Україні. Тепер документ повинен підписати американський президент Джо Байден. Під час голосування за цей документ і за це рішення, що передбачає надання Україні допомоги на 61 мільярд доларів, у фіналі 79 сенаторів віддали свої голоси «за». Проти висловилися 18 членів Сенату. Президент України Володимир Зеленський вже подякував за схвалення цього життєво необхідного рішення і допомоги Україні. Це процитую слова гаранта.
Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітцу МакКонелу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які голосували за нього. Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. Також український лідер подякував всім американцям, які продовжують підтримувати нашу державу та усвідомлюють, що історичне значення цього законопроекту виходить за межі політики. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що цінує підтримку президента США Джо Байдена і додав, з нетерпінням очікує на швидке підписання законопроекту. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також відреагував на доленосне рішення Верхньої палати американського Конгресу. Пропоную його пряму мову вже зараз. Під час нашого спілкування з сенаторами в США минулого тижня, зокрема з лідером демократичної більшості Чаком Шумером, отримав запевнення, що підтримка України є беззаперечною, а закон буде ухвалений якнайшвидше. Дякуємо за дотримане слово і розраховуємо на продовження потужної підтримки з боку США задля миру і безпеки в Європі, написав він у своїх офіційних сторінках. Зазначу, що даний законопроект передбачає виділення фінансів на допомогу Україні на загальну суму у більш як 60 мільярдів доларів. Зокрема, 49,9 мільярдів передбачено на оборонні видатки. Ще 1,57 мільярдів буде направлено на економічну допомогу і 400 мільйонів – на захист кордонів та гуманітарне розмінування. Водночас рішення також передбачає 7,8 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки, але ці гроші будуть надані нам як кредит. Його умови будуть визначені окремим договором. Ну і тепер до інших новин у світі. Терористи угруповання Хезбола обстріляли ракетами з території Лівану північну громаду Ізраїлю Маргаліот. Про це повідомляє The Times of Israel. Так, бойовики угруповання заявили у вівторок 23 квітня, що завдали удару з безпілотника по ізраїльських військових базах на північ від міста Акко, що стало найглибшим ударом по ізраїльській території з часу початку війни у секторі Газа. За даними армії оборони Ізраїлю, при перетині кордону виявлено щонайменше 10 ракет. Сирени повітряної тривоги під час атаки не вмикалися. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на вподобайки та активніше закликаю вас підписуватися на канал «Сейчас». Обов'язково також тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. До зустрічі у нових випусках!